той, яр той. Шедою із стежки малої не осталося, здається, що ніхто і ногою не ступив там. А згадаєш, то була дорога з монастирем оприного до яру. Страшного. В яру колись гайдамаки набором стояли, лагодили, замовкали, ратища стругали. У яр тоді сходилися мови з хреста сидячі, батько з сином і брат з братом. Яр протоптаний шляхом, чи сам зарівся лісом, чи то засадили нові хати, щоб до тебе люди не ходили, на пораду не сховаєте. Над яром залізня видає і набумай, посирає хонтур, заглядає, підставляє і не знає, за що дальше конкурс не вважає. Ледачі, гайдамаки, війни, розбойники, вори, пятно в нашій історії, брешеш лютоморе. Над яром залізня видає і набумай, посирає хонтур, волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви розбойники не ситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону землею всім даною і сердечним людом торгуєте. Старий життя, коли вам буде?